Активісти обурені затриманням своїх побратимів після акції у літньому театрі. Вони вважають дії національної поліції політичними репресіями. Активісти вимагають звільнити з-під варти затриманих, а також висловили готовність і далі боронити літній театр у міському саду. Що у нас відбувається в Одесі? На жаль, чинні правоохоронці, які вже після Революції Гідності, після тих трагічних подій, які засвідчили, що народ України не готовий, не сприймає беззаконня, не сприймає політичні репресії, вже після того вони були призначені на посаду, і, на жаль, у нас виникли такі цікаві тенденції в Одесі. Минулої суботи активісти зламали ворота у літньому театрі. Під час зіткнень між мітингувальниками та правоохоронцями постраждав очільник обласного управління поліції Дмитро Головін. Йому камінням розбили голову.